Зранку із маленьким візочком Руслан прямує до металевих яток торгувати. Крам у нього спеціалізований. Сантехніка та витратні матеріали для неї. Весь товар підприємця вміщується на двох невеличких столах. Це все, що залишилось після ракетного удару. Бачите, все, саме. Як внутрі, це таке було і знаружи. Все. Величезний кіоск із побутовою технікою та дорогою сантехнікою згорів буквально за кілька хвилин. Вогнем знищено товару на понад мільйон гривень, каже чоловік. Тепер весь свій невеличкий бізнес йому доведеться починати з нуля. Писати, скільки все було, все ж воно все в бізнесі, усі гроші, все в бізнесі. Злажуєш його, все годами, його накаплюєш, розширяєш, а потім в один момент його все згоріло. Ну все заново треба починати. Так що, ну, дуже тяжко, звісно. Пан Віктор, як і його колега Руслан, розклав свій крам на невеличкому прилавку. Його кіоск з велосипедами та запчастинами стояв якраз під готелем, в який влучила російська ракета. З товару підприємця залишилось лише те, що зберігалось на складі. Та попри втрати, він тішиться, що ніхто не загинув. Снаряд від окупантів прилетів о 5:40 ранку. І на базарі ще нікого з підприємців не було. Головне, що ми живі, а хто такое? Тяжко, звісно, але людям теж нелегко. Що ж ти зробиш? Так. У мене ж воно такий бізнес по копійки набирався все життя. Я отак от стояв з сумочкою і от так думав вже, о, як-то так, вже як-то не мерзнуть на морозі. А ні. Загалом після ракетного удару постраждали щонайменше півсотні підприємців. У когось згоріли ятки з товаром, у когось вщент була знищена кав'ярня чи магазин. Офіс фірми, якою керувала Юлія, був на четвертому поверсі готелю, якого вже не існує. Там видно, що пряме попадання, а внизу другий, третій поверх був готель. Жінка керувала агенцією нерухомості. 10 робочих місць, меблі, оргтехніка, база даних клієнтів і сейф з завдатками за житло. Ракета знищила все до попелу. Єдине, що вціліло в цьому пеклі, це картина, яку Юля намалювала у день повномасштабного вторгнення росіян. Що саме цікаве, що ця картина була написана у день війни, 24-22 року. І вигоріла тільки дата війни. Так що ми рахуємо, що це знак, що ми переможемо, що перемога незабаром. Оптимізму підприємцям додає обіцянка мерії допомогти відродити знищений бізнес. Це буде не компенсація, а радше підтримка, наголошують у департаменті економіки. Гроші планують взяти з міської грантової програми підтримки підприємництва, але про суми поки не говорять. Однозначно, що це буде певна фіксована сума. От і однозначно, що будемо брати підприємців, які безпосередньо зареєстровані в місті Черкаси. Ми зараз працюємо по суті над розробкою нового механізму виплат таких, щоб на даному етапі пропрацювати всі можливі, скажімо так, можливий алгоритм правильний, щоб це було не декларативно. І сьогодні на сесії міські депутати виділили на компенсації постраждалим жителям Черкас 13 мільйонів гривень. Ці гроші мають піти на відновлення пошкоджених осель та підтримку підприємців. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.